українці своєрідні. Дякую! Бо завжди небайдужі. Оце добре. Українське своє рідне. Здравствуйте. Пить за рулем стало очень дорого. Все потому, что пьяный за рулем – это самый опасный участник дорожного движения. И за вождение в нетрезвом виде полагается самая дорогая статья в перечне нарушений ПДД. Многие это знают, многие понимают, но по-прежнему алкогольный соблазн остается сильнее. С 27 июля этого года вступило в силу изменения в административный кодекс, которым существенно увеличилось административное наказание за управление в нетрезвом состоянии или в состоянии алкогольного, наркотического, другого опьянения. Минимальное, скажем так, в первый раз задержание водителя в нетрезвом состоянии карается штрафом 10 200 гривен на сегодняшний день и лишением прав на один год. Второй раз в течение года, если водитель попадается за такое нарушение, соответственно, штраф удваивается 20 400 и 3 года лишения. Соответственно, если третий раз, опять же, штраф удваивается 40 800 и лишение до 10 лет. Вот у нас есть отдельная статистика по месячнику безопасности дорожного движения. То вот с начала месячника, именно с 12 августа, уже задокументировали 3500 водителей. 3500, то есть в среднем в день получается от 10 до 20 водителей попадаются в состояние алкогольного опьянения. На сегодняшний день в любом случае человек лишается водительского удостоверения. Первый раз, второй раз, третий. И при этом платит соответствующий штраф. Как показывает статистика наших людей, это сильно не отпугнуло. Пить продолжает, к сожалению. Это первая студия. У нас в гостях операционный директор компании «Оболонь» Руслан Мельник. Здравствуй, Руслан. Добрый день. Мы сегодня поговорим о том, что можно и когда пить, чтобы оставаться честным перед совестью, перед обществом, перед самим собой. Водитель – это все-таки высочайшая материальная, и моральная ответственность как профессия, поэтому он должен 10 раз подумать, прежде чем сесть за руль в нетрезвом виде. Что пьют украинцы? Согласитесь, бокал шампанского, стакан водки – не одно и то же. Или, например, кружка пива. Но имеет ли это значение? Потому что на дороге перед лицом закона все едины, и как алкоголь попал в кровь, в принципе, это уже не важно. Главное, что он там есть. Насколько я знаю, алкогольными напитками считаются те, которые содержат более 1,5% спирта. Либо все-таки какие-то тенденции происходят, производители алкогольных напитков относятся к этому по-другому? Законодавчі вимоги говорять про те, що рівень алкоголю в безалкогольних продуктах не повинен перевищувати 1-1,2%. Насправді, в більшості продуктів, які виробники називають безалкогольними продуктами, всі стараються вийти на рівень не більше, ніж 0,5% об'ємних спирту. Це свого роду гарантія того, що кожен виробник дійсно виробляє безалкогольний продукт. Коли ми говоримо про безалкогольне пиво, з рівнем відсотка менше, ніж 0,5, 0,4%, це фактично продукт, який за рівнем спирту абсолютно рівний квасу, кефіру і іншим продуктам, які ніхто іноді і не називає безалкогольними. Це просто продукти, в яких ніхто не думав, що є алкоголь. А він там насправді є в силу певних біологічних процесів. В нашому розпорядженні маються доволі інтересні цифри, согласно яким в неділю здоровий мужчина може себе дозволити потребляти так називаємо 21 єдиницю алкоголя. В женському, кстати, 14. Це составляє 1 єдиниця, це 30 мл алкоголя крепостю 43%, тобто порядка 3 кружек нормального пива в день. Это если мы говорим о пешеходах, хотя пешеходы тоже являются участниками дорожного движения. На мою думку, теж пешеход від також саме відповідальність на себе, як і водій. Да. Тому це скоріше норма, яка його не стосується. Водитель, понятно, водитель знает, сколько промилле ему положено, после которых начинают штрафовать. Если он не задумывается о том, что
алкоголя не должно быть вообще в крови, но хочет выпить, он там использует разные калькуляторы, которых навалом в интернете, когда можно себе просчитать, сколько там можно себе позволить выпить, чтобы там безболезненно там, через час, через два сесть за руль и тебя, значит, не оштрафовали за этими сумасшедшими современными штрафами. Но вы, как специалист, наверняка должны мне подсказать, что даже на утро, после хорошего возлияния вечернего, когда уже вроде бы в крови все чисто, алкоголя нету, но водитель не может адекватно вести автомобиль, потому что этот самый эффект похмелья, он сказывается. Складаючи цифри, калькулятори, ніколи ніхто не говорить про конкретну людину з конкретним організмом, з конкретними можливостями. І аналогічно і з конкретним рівнем похмілля, буде воно, не буде, які проблеми це створить. Тому, так, це орієнтир. За відсутністю чогось кращого на це можна опиратись. Але в кращому, на мою думку, в кращому випадку сяти за правило просто не споживати, розуміючи, що через певну кількість годин потрібно сідати за кермо і стати безпосереднім учасником дорожнього руху разом з іншими людьми на дорозі і біля дороги. Тобто не допускати попадання алкоголю в кров взагалі. Це краща гарантія. Насправді організм за своєю особливістю, він продукує невелику кількість спирту. Етанолу, він його продукує постійно. В різних людей, жінки, чоловіки, діти, дорослі, старші, він є різним. Але це є цей рівень алкоголю, який є просто проміжною ланкою певних процесів. Із певних речовин утворюється алкоголь, з алкоголю утворюються подальші речовини, і це ні на що не впливає. Відповідно, це є просто елементарний процес обміну речовин, і споживання алкоголю ззовні дуже сильно зсуває цей баланс, і це приводить до певних недоліків. Давайте послухаємо нарколога, що він говорить по цьому поводу. У нас, в принципі, зараз велика проблема розпиття спиртних напитків. Ну, звісно, значимий процент людей, які употребляють алкоголь, потім, звісно, садяться за руль. Западной культуры питья мы пока не достигли, скажем, да, поэтому ну, крайне редко человек, употреблявший алкоголь, скажем, да, и при этом запарковавший машину возле этого заведения, потом вызовет драйвера или там пешочком пойдет себе домой. Вот. Чаще всего там, человек рассчитывает на свой наработанный опыт вождения в таком состоянии и на автопилоте там, да, пытается как-то доехать. Естественно, в связи с этим и эти все риски возрастают. Поэтому с профессиональной точки зрения, в принципе, отношусь негативно, потому что ну, это неправильно, скажем так, да, потому что все знают, что алкоголь тормозит все психические реакции, человек не может адекватно оценивать ситуацию, тем более находясь за рулем, да, то есть у него снижается и реакция, и, скажем, нарушается, ну, все функциональные, скажем, да, поведенческие такие рефлексии, и, естественно, это может привести к очень быстрой потере контроля и к нанесению вреда как себе, так и окружающему. Это пиво существует для того, чтобы там, человек мог удовлетворить жажду и желание выпить любимый напиток, но при этом не опьянеть и иметь возможность ездить за рулем. Если у человека есть фантастическое желание ощутить во рту вкус пивного напитка, но при этом не опьянеть и там иметь возможность сесть за руль, ну, допустим, да, ладно. Вот нарколог рекомендует, если хотите ощутить вкус пива во рту, пейте безалкогольное пиво. Альтернативы нет на сегодняшний день, потому что безалкогольной водки не существует, коньяка, вина безалкогольного не существует. Единственная альтернатива – это пиво, которое по вкусу как пиво, но при этом не дает вам возможности захмелеть. Ну, если, опять же, вы употребляете в умеренных количествах. Потому что я так понимаю, что и от безалкогольного пива можно опьянеть, если выпить его пару канистр. Абсолютно правильно. Все залежит от простой математики накопичення алкоголю в певний період часу в організмі. Але насправді, ну, ви правильно сказали, спирту чи горілки безалкогольної не може бути, тому що сам спирт є основою горілки. Відповідно, немає горілки, немає самого продукту. От, коли ми говоримо про коньяк, дуже подібна ситуація, тому що це є коньячний спирт. Тобто без спирту коньяку теж не буде. У випадку пива історія зовсім інша. Якщо ми говоримо про історію самого пива, воно досить старий продукт, його історія нараховує тисячі років. Це фактично в світі третій за популярністю напій після води і після чаю. Але коли ми говоримо про безалкогольне пиво, це продукт
порівняно новий. Це продукт 20-го століття, продукт 70-х років 20-го століття, який з'явився паралельно із появою чи збільшенням кількості автомобілів у світі. Тобто паралель дуже проста. Це дійсно альтернатива, яка появилася з певною метою. Не було автомобілів, не було б безалкогольного пива. Абсолютно правильно. Це була одна із причин. Коли ми говоримо про безалкогольне пиво як продукт у цілому світі, як правило, розрізняють три види самого безалкогольного пива. Вони абсолютно різні. Перший вид – це є безалкогольне пиво, яке є фактично продукт, який одержується недоброджуванням, тобто починається класичний процес бродіння, всі інгредієнти абсолютно однакові, але він не ведеться до самого завершення, він приривається з допомогою температури, і ми одержуємо продукт, який дуже серйозно і чітко відрізняється від стандартного пива. Воно, як правило, набагато солодше, воно, як правило, досить важке, тому що воно просто йому не дали добродити. Тобто кількість цукрів, яка була подана на бродіння, вона не перетворилася в спирт. Відповідно, спирту там, як правило, 0,8 до 1%. І продукт досить особливий. Тобто не можна сказати, що це поганий продукт, але це особливий продукт. Такі продукти є на ринку? Такі продукти є на ринку. Більше того, на ринку України є продукти всіх трьох категорій. Тобто, якщо ми говоримо про першу, це є недоброджування. Друга категорія – це є пиво, яке одержують із стандартного пива методом випарювання. Тобто на вході в даний процес ми маємо стандартне світле пиво, яке попадає на установку випарювання. І за рахунок різниці температур, спирт кипить при нижчих температурах, ніж вода, і всі решта компоненти пива, алкоголь вивітрюється. Це яка температура? Це можуть бути різні температури, тому що якщо стандартно кипіння води – це 100 градусів, але при зниженні тиску температура кипіння зменшується. Тобто це може бути і температура 40 градусів. При певному зменшенні… Ви готове піво нагріваєте до 40 градусів? Ми ні, ми використовуємо третю технологію. Хорошо, підійдемо до вашої технології. Особливість другої технології. Особливість в тому, що пиво як продукт має термічний ефект. Як не крути, це є вплив тиску і вплив температури. Тобто відбуваються певні зміни. Продукт теж особливий. Зміняється вкусове якесь. Абсолютно правильно. Впливає, тому що в пиві тільки від одного хмелю в пиво попадає біля 800 різних інгредієнтів. Відповідно, можете уявити, який букет і який баланс різних смакових особливостей є в результаті вже в готовому продукті. Хоча составляючих раз, два, три всього в піві, казалось би. Так, абсолютно правильно. Тобто будь-яке пиво класичне готується всього з 4 інгредієнтів. Але кожен із них в силу свого різноманіття видів, категорій, підкатегорій, ароматів і різних класифікацій, він приводить до того, що різновиду дуже широкий, асортимент дуже широкий. Коли ми говоримо про третю категорію, це є категорія мембранної фільтрації. Найм'якша з точки зору впливу на сам продукт, тому що, по-перше, продукт проходить всю класичну технологію, тобто ми проводимо затирання, варку, фільтрацію, повне бродіння. Повна готовність. Абсолютно повністю, витримка, тобто пиво, фактично, його можна подати на установку мембранної фільтрації, можна просто налити в пляшку, ми одержимо стандартне пиво. Тобто є додаткова стадія, де ми з допомогою мембранної фільтрації прибираємо алкоголь, і прибираємо аж його до рівня менше, ніж 0,5. Тобто, фактично, це 0,4%. Такий рівень алкоголю, випивши пляшку пива, абсолютно ніяк не впливає на загальний рівень алкоголю в промілях в організмі. І з точки зору того, якщо порівняти всі три способи приготування, то третій спосіб приготування є найкращим з точки зору того, що коли людина є любителем пива і любить його випити, пиво з рівнем спирту 4,5-5%, то розуміючи, що потрібно сідати за кермо, можна випити пляшку безалкогольного пива, яке приготовано за цією технологією, і фактично одержати максимум задоволення аналогічно до алкогольного пива, мінімум ризиків з точки зору безпеки руху. Давайте посмотрим сюжет самого заводу, як це все робиться. О, бренд безалкогольного пива, який з'явився на ринку відносно нещодавно. Виробник упевнений, що саме це пиво буде доречним тоді, коли вживання алкоголю є недоцільним. Наприклад, якщо ви за кермом.
Яка ж різниця? Ось, наприклад, пиво – це слабоалкогольний напій, який виготовляється шляхом природного бродіння із води, солоду, хмелю та дріжджів. Зазвичай пиво містить 4-5% алкоголю. А от у безалкогольному аналогу, що має смак звичайного пива, практично немає алкоголю. Або ж він є, але у мізерній кількості. І де ж, як не на справжній пивоварні, можна дізнатись, чим ці два види пива різняться одне від одного? В стандартному пиві рівень спирту 4%, 5%, в міцному 6-7%. У безалкогольному, згідно українського законодавства і практично у всьому світі за межами мусульманського світу, безалкогольне пиво – це пиво з рівнем спирту 0,4-0,5% об'ємних. О, безалкогольне – якраз таке пиво, що містить мінімальну кількість алкоголю, але й маленький вміст алкоголю – не єдина чеснота цього напою. З точки зору сприйняття самого безалкогольного пива як альтернативи пиву, то технологія мембранної фільтрації фактично нічого із пива не забирає, крім спирту. Тобто, якщо взяти пляшку оболонь світла і пляшку оболонь безалкогольне, то все, що їх відрізняє, це виключно вміст спирту. Все решта, гіркота, колір, ароматика, вся органолептика, вона абсолютно залишається, тому що пиво ніхто не кипятив, над пивом ніхто ніяких дій більше не створював, тому це абсолютний аналог фактично. Безумовно, це дозволяє насолодитись пивом без наслідків для організму та вашого життя. Адже випивши декілька пляшок безалкогольного, ви все та ж сама твереза людина. Коли людина випиває 2-3 пляшки безалкогольного пива з рівнем спирту 0,4% об'ємних і менше, це ніяк не впливає на рівень сп'яніння, рівень спирту в організмі. По тій простій причині, що сам організм – це фактично велика кількість ферментів, хімічних речовин, і спирт, який попадає в цю маленьку кількість, він далі перетворюється і не залишається у вигляді спирту. Отже, тепер ми точно знаємо, що безалкогольне – це звичайне пиво, яке все ж таки має незначний вміст алкоголю, близький до нуля. Вживання такого пива не змінює швидкість реакції, увагу чи взагалі поведінку людини. Тому, випивши пляшку безалкогольного, сідати за кермо можна. Але все одно завжди потрібно знати міру. Навіть у безалкогольному. Ми, українці, своєрідні. Дякую! Бо завжди небайдужі. Оце добре. Українське, своє, рідне. Вы используете мембрану. Мембрана фактически убирает спирт. А ничего ли другого, что она не убирает, что, возможно, важно, чтобы осталось спирт? Сама... Посмотрите, я имею в виду вот процесс обратного осмоса, когда мы очищаем воду, водопроводную воду, например. Да? Проблема в том, что там уходят минералы, их нужно потом обратно как-то добавлять. А невозможно восстановить то количество минералов, которое было в воде, которое ушло в процессе обратного осмоса, там какой-то там комплекс, конечно, создается, но в любом случае это будет не натуральная вода, которую мы привыкли пить. Абсолютно правильно. Зворотній осмос особливий тим, що фактично в воді не залишається нічого. Дистилірована вода. У випадку мембранної фільтрації сама суть є в тому, що мембрана напівпроникна, тобто із пива алкоголь переходить в воду, а із води в пиво не переходить нічого, в силу самої особливості самої мембрани. От, при приготуванні зрозуміло, що деякий обмін із пива з алкоголем, можливо, трошечки переходить гіркота, яка теж за рахунок самого балансу може попадати в пиво. Але насправді, розуміючи всю технологію, це все вирішується на стадії рецепту приготування самого пива. І на виході ми отримуємо абсолютно повноцінний продукт. І виключно різницею його є тільки зменшений рівень спирту. По вкусовим качествам не уступає. Чисто теоретично, можливо ли оп'яніти від безалкогольного пива? Я думаю, що сп'яніти за рахунок безалкогольного пива з рівнем спирту менше 0,5% фізично дуже важко, виключно через те, що для того, щоб підняти рівень алкоголю, потрібно в першу чергу випити велику кількість самого пива в об'ємі. Тобто наша ємкость внутрі не дозволить. Абсолютно правильно. Тобто проблема з'явиться не від алкоголю, а від самого об'єму рідини, яку людина споживає в організмі. Скажіть, Руслан, консультувалась ли оболонь з Міністерством здравоохранення о том, наскільки безпечні такі продукти на ринку? Більше того, ми одержуємо під кожен продукт, ми отримуємо відповідні сертифікати. І на рахунок консультації можна сказати, що ми фактично, коли
виготовляли даний продукт, виводили його на ринок, ми отримали всі відповідні дозволи, і ми фактично керувалися законодавством, яке вже передбачало виробництво безалкогольного пива в певних рамках. І, як я сказав раніше, дотепер законодавство передбачає рівень спирту 1-1,2%, ми фактично працюємо на рівні менше 0,5. Тобто, у нашому пиві рівень алкоголю 0,4, що є абсолютною гарантією того, що загальний рівень спирту в організмі не змінюється. Ви не випили, якщо ваше фізические возможности не позволяют выпить два ведра сразу, то вы не опьянеете. Давайте зададим вопрос диетологу, что же такое безалкогольное пиво с точки зрения медицины. Вы знаете, с медицинской точки зрения безалкогольное пиво является напитком со вкусом пива, который имеет сниженную концентрацию алкоголя в сравнении с обычным алкогольным пивом. Со спокойной душой вы можете выпить одну бутылочку безалкогольного пива. Но опять же, стоит учитывать, что это индивидуально, и эту ответственность вы берете на себя сами. Потому что в любом случае, как мы уже говорили прежде, процент алкоголя даже в безалкогольном пиве есть. Руслан, как давно выпускается о безалкогольное на Оболоне и насколько велик спрос? Даний продукт ООО є досить новим, з'явився на ринку в Україні в цьому році, 2016-му. До того були інші продукти, було Оболонь безалкогольне. Спрос важко порівняти, тому що це продукт новий, але об'єми виглядають досить непогано. І продукт з кожним місяцем стає популярним. А ви говорите, що у вас були продукти, випускали по другим технологіям? Ні, технологія виробництва була та ж сама, але сама рецептура, сам продукт, він був дещо іншим. Тобто фактично це усовершенствування предыдущих? Так, компанія постійно моніторить ринок, постійно звертає увагу на вподобання споживачів, і з року в рік ми або вносимо зміни до існуючих продуктів, або створюємо нові продукти. Піво О – це тільки світле піво? Або темне піво теж можна зробити? На даний момент це є тільки світле пиво. Насправді, якщо говорити про можливості, то є 100% можливість випускати і напівтемне, і темне пиво, теж безалкогольне, з таким же рівнем спирту, але, зрозуміло, зовсім інше за своєю органолептикою і за своїми особливостями. Але особливість темних, напівтемних сортів пива в тому, що вони є популярнішими тоді, коли холодніше, в новий сезон, зимою. А О на даний момент це є продукт, який доступний цілий рік і особливий в тому, що ним можна насолодитися влітку, коли досить тепло, і мати абсолютну гарантію того, що безпека руху є на досить серйозному рівні, і це пиво абсолютно не є порушенням її. Безалкогольное пиво по технологии, про которую вы рассказываете, оно априори дороже, потому что оно подразумевает еще одну стадию обработки. Это значит, что оно дороже в продаже, или у вас маркетинговый отдел регулирует цены в зависимости исключительно от конкуренции? Абсолютно правильно. Тобто ціну дуже часто диктує сам ринок, тому що ми на ринку не одні, є конкуренція. А з точки зору виробництва, так, дійсно, воно дорожче, тому що сама установка мембранної фільтрації – це є задоволення досить недешеве. Но это не локальное изобретение. Технологию вы переняли. Нет, это международная технология. Она куплена сюда, а сама рецептура – это и рецептура наша. Это и наша уникальная разработка. Какие заводы выпускают из оболонских заводов это пиво? Это пиво выпускается в Киеве. Киевский завод. Итак, что мы имеем? Современные технологии позволяют делать безалкогольное пиво, которое ничем не уступает по вкусовым качествам обычному пиву, при этом не несет опасности как продукт с точки зрения диетологии, и самое главное, что он позволяет вам пить, садиться за руль и абсолютно безопасно для себя, для своей совести, для общества и для закона путешествовать и для пешеходов по дорогам, и для пешеходов, и для других участников дорожного движения, и самое главное, снижать вот эту самую ужасную, печальную статистику аварий, которая происходит именно по вине нетрезвых водителей. Спасибо вам, Руслан. Дякую вам. Я вам желаю больших успехов в продвижении вашего продукта. А вам, уважаемые телезрители, я желаю смотреть из руля на дорогу трезвым взглядом. Всего доброго. Мы, украинцы, своєрідні. Дякую.
завжди небайдужі. Оце добре. Українське, своє, рідне.